Слово Галасюку Віктору. Віктор Галасюк, фракція Радикальної партії. Шановні колеги, я хотів би привернути вашу увагу до того факту, що ми маємо перестати реформувати цілі галузі життя України, такі як освіта, бюджетним законодавством. Бо це є в корні невірно. Коли ми в бюджеті обмежуємо фінансування освіти, чи в меморандумі МВФ передбачається, значить, що головне – це економія видатків. Потім, виходячи з цього, будується державна політика. Ми маємо робити абсолютно навпаки. Бо якщо буде продовжуватись те, що робиться, таблицю множення переносять на більш пізні класи. Виключають математику, фізику і інші фундаментальні предмети з обов'язкової програми. Послаблюють систему оцінювання. На мене питання, що хочуть готувати в школі взагалі рабів для того, щоб працювали потім на сировинних плантаціях, щоб потім вивозили тільки з України матеріали, а в інших країнах їх виробляли? Ні. Ми маємо докорінно змінювати підхід до реформування системи освіти і займатися фундаментальними речами. Дякую вам. Це теж, я розумію, був виступ. І останнє фактично.